прийняло участь 37 команд. Нашу область представляли 5 команд. І ми маємо непоганий результат, тому що діти наші наймолодші. Ці учасники – це дітки, які народжені 2005 року. У нас в сімерку зайшло 3 наших команди, це найкращий результат. Якщо навіть по підсумку брати, наприклад, то тільки команда Чорноморська, команда Первомайського, Сум, а тоді Деражня і 4-та Деражня, 5-та Деражня, 7-та Деражня. Це так гарно дивитися на підсумкову таблицю. Відбувся перший тур до 17 років, в якому прийняло участь 3 наших команди. Там було 42 пари зі всієї України. Дівчатка наші були представлені 2 суміжними парами. Пара Ковальчук-Чмінь – це Деражня. Деражня Харків, пара Войтюк, Товстенко – це Деражня Житомир і Чисто Деражня. Чисто Деражня посіла 17 місце. І знову ж таки, дівчатка всі були 2003, а наші всі 2004 року. Тому я рахую, що це непоганий результат серед 44 команд. Дев'ятими стала пара Деражня Житомир – це Войтюк, Товстенко. І четверте місце посіло і виходило в фінал, зупинилась на четвертому місці Ковальчук-Чміль – це Деражня Харків.